Не турбуєшся про безпеку дитини в автомобілі – плати штраф. 29 жовтня Верховна Рада України ухвалила законопроект номер 1150. Тепер дитину віком до 12 років або до 145 сантиметрів зростом в авто перевозити можна тільки за допомогою, цитата, «спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, передбачених конструкцією цього транспортного засобу». Анастасія, мама п'ятирічної Аліси, розповідає, дитячим автокріслом у власному авто користуються давно. Коли закон з'явився, раділа. Однак, лише до першої потреби їхати на таксі. Ми їздимо машиною своєю, в нас є автокрісло. Я думала, ну, господи, ну, закон і закон. Я зовсім не подумала про таксі. Якщо раніше там до мене не приїздили, бо машин зранку мало, або погода погана, або міст перекритий, то тепер ще туди додалося і те, що в мене дитина. Ну, тобто мої шанси тепер викликати взагалі хоч якусь службу наближаються до нуля. Вчора я розмовляла з двома. Один мені сказав, мені крісло весь багажник займе. А другий мені сказав, ой, я то працюю, то не працюю, нащо мені його купувати? Брати крісло із собою, каже Настя, ніби й варіант, але додатковий вантаж. Навіть не те, що вона важка, але це така дуже габаритна конструкція. Це додатковий вантаж для мене на цілий день, бо я не знаю, ввечері знадобиться мені таксі або не знадобиться. Намагаємося викликати таксі разом. Справа перша. Дзвонимо до служби таксі. Алло, здравствуйте, дівчинка, а якщо я з ребенком? Ну що? Так, смотрите, дополнительно, если автокресло, это 50 гривен плюс. Угу. Заказу. Я поняла. Спасибо. Не надо. Спасибо. Друга спроба. Викликаємо таксі через мобільний додаток. Тут інша проблема. Повідомити водію про дитину можна не перед замовленням, а вже після того, як водій відреагував. Ну, от я можу написати, от, я з ребенком. Саме такий варіант. Ну, типу так, от він мене взяв, і я можу йому написати. Смотри, що він мені написав. У мене машина тонірована. За словами водія, в нього в додатку з'явилася функція відмінити поїздку, якщо ми всі без автокрісла, але з дитиною. У Тараса четверо дітей. Під дію закону підпадають троє. Як бути, коли треба вести усіх разом, не знає. Я був на роботі і попросил жену, чтобы она с детьми переехала с одной точки города в другую. Ну, проблема состояла в чем? В том, что она, естественно, одна, а детей четверо. То есть и куда, как, кого посадить. То есть что нужно четверо или пускай даже трое этих кресел посадить, ну, поставить назад, а куда же девать тогда четвертого ребенка. Адвокат Валерій Пантюхов розповідає, правила перевезення дітей для України не нові. Вони в ПДД ще з 90-х. Єдине, що змінилося, тепер за ухилення наступає адміністративна відповідальність. Інакше кажучи, штраф від 510 до 850 гривень. А трактувати формулювання спецзасобів, які дають змогу пристебнути дитину, зазначає адвокат, можна по-різному. Без окремих уточнень це призводить до колізій. Немає формулювання, що відноситься до таких спеціальних засобів. Законодавець, на мою думку, мав би керуватися при наданні або роз'ясненні, або змін до законодавства у майбутньому. В 2002 році Україна стала стороною Женевської угоди про приєднання України до угоди про прийняття єдиних технічних приписів. Тобто в даних правилах зазначається багато інформації щодо оцих утримувальних пристроїв для дітей. Деталі кріплення, поглотитель енергії, розблокіровочний ретрактор. Поки це не зроблено, практика судів, думаю, буде неоднозначною. Деякі суди будуть виправдовувати таких осіб, деякі будуть визнавати винними. Про варіанти спецзасобів цікавимось в одному з дитячих магазинів. Менеджер Євгеній розповів, з початку листопада попит на дитячі автокрісла зріс. Люди звертають увагу більше на універсальні речі. Та понад усе, покупців хвилюють питання безпеки та комфорту. Автокрісло – це средство для перевозу дитини і для того, щоб він там переміщався безпечно. Воно має пройти там, як мінімум, сертифікат, да? Еще лучше краш-тесты там. Во вторую очередь смотрят уже на удобство, там какие-то дополнительные ремни, подголовник, каким образом он стоит для того, чтобы, потому что дети часто засыпают в автомобиле, там есть ли в нем наклоны для сна. Сами кресла по себе очень такие нелегкие, обычно их люди не носят с собой. Эти кресла стационарные, ну по весу они не меньше 10 килограмм весят. Если носят, то это люлька, которая ну, вот такого формата, это специальное переносное автокресло. Для більш дорослих дітей є так звані бустери. Свого роду як подушка, яка підкладається знизу для дитини, щоб він міг повноцінно закріпитися ремнем безпечності.
Эта штука используется от 125 сантиметров роста. В законодательной базе, то есть при штрафе, там она является как бы средством для крепежа ребенка, но не является автокреслом, потому как не имеет там спинки, не имеет боковой защиты, не имеет подголовника, то есть это не средство безопасности. Правоохоронці розповідають, порушників поки не штрафують. Дали водіям невеликий період адаптації. Спеціальних рейдів не проводиться. Проводить в першу чергу профілактичну бесіду. Патрульні працюють згідно чинного законодавства. І як воно прописано, таким чином ми його будемо там трактувати. Головне, щоб батьки або водій розуміли, чи може цей спеціальний засіб унеможливити проблеми життям чи здоров'ям дитини під час дорожньо-транспортної пригоди. Справді, порушників не так вже й багато, бо все ж таки всі розуміють, що це власна дитина. Але статистика по Україні загрозлива. З початку року сталося 4 тисячі ДТП з дітьми, постраждалих 3800, загинули 148. Фахівці зазначають, травм і смертей могло б бути значно менше, якби діти сиділи в спеціальних кріслах. В Європі використання автокрісел є обов'язковим давно. Штрафи там чималі – від 50 до 2500 євро. В Бельгії через відсутність автокрісел для дитини кермувальнику загрожує 30 днів ув'язнення. Кирило Бережний, Тарас Іванов, Олександр Височин, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.